Друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». Нарешті на нашу дачу прийшло справжнє літо. Незважаючи на те, що на календарі тільки 1 квітня, вже на вулиці по-літньому спекотно. І в цьому влоговому відео я хочу показати вам, чим та як живе наша дача. Тому що настільки все швидко змінюється, що я боюсь щось втратити, не зафільмувати і не показати це вам. Ну що, давайте приступимо до огляду. Одразу хочу попередити, що відео не буде коротким, тому що дуже багато хочу вам показати. Сідайте зручніше, друзі, я вмикну тихенько музику і давайте разом насолоджуватись цією красою. Швидко наростають листя на тюльпанах, які ми висаджували восени, і я хотів звернути увагу, дивіться, яка чудова розмальовка листів. Це доволі рідкі тюльпани, подивимось незабаром, як вони будуть квітнути. В цьому колі ми висаджували близько 60 цибулинок. Незабаром будемо дивитись. А поки чекаємо на їхнє цвітіння, давайте подивимось, як цвітуть вже тюльпани дикі. А інша їхня назва – ботанічні. Ось це ботанічні тюльпани. Вони, правді, схожі на тюльпани дикі. Бачите, вузеньке листя таке і невеличкі квітки у вигляді зірочок. На одній рослинці 3, 4, 5 буває, ось 3 цвітуть, а ось я бачу, ще є бутон ось тут, він ще не цвіте. І ось тут також ці квіти ми висаджували в коло біля дерева спеціально, тому що ми їх тут залишимо на багато років. І вони кожну весну будуть радувати нас своїм цвітінням першими, тому що ніякі ще тюльпани на нашій ділянці не цвітуть. Ось ботанічні, вони зацвітають першими. І давайте ще раз насолодимось цією красою. Вони справді не схожі ні на що. І взагалі можна було б сказати з першого погляду, що це не зовсім тюльпани, але це все ж таки тюльпани. Ось такі маленькі зіроньки. Вони чудові, вони красиві, вони нагадують справжню природу, справжню таку дику природу, якої не торкається рука людини. І ось тут також в пристовбуровому колі ми висадили багато ботанічних тюльпанів. Вони для таких висаджувань найбільше підходящі. Бачите? Але зацвіли поки що жовто-кольорові. Ті, що не зацвіли, вони будуть, я так сподіваюся, інших кольорів. Тому що ми висаджували різнокольорові. І провели також перший покіс після зими нашого природнього газону. Тут різнотрав'я, ми його сіяли рік тому, рівно рік тому. Одразу хочу також звернути увагу на лахину, яку ми висаджували тиждень тому. Багато було зауважень від глядачів в коментарях під відео, в якому я показував, як ми висаджували цю лахину. Я прохав там поділитися досвідом досвідчених садівників, хто вже вирощував і вирощує лахину. Так ось мені порадили ізолювати все ж таки яму, в яку ми поклали кислий ґрунт, кислу торфосуміш, ізолювати від газону, щоб кислота не переходила на газон і відповідна лужність, щоб не переходила на кислотність нашого субстрату, тобто захистити його від залужування. Ми зробили таким чином, що проклали ось тут, на певну глибину, такий щільний спанбон чорного кольору, просто відкопали. Ось коротенький фрагмент, що і як ми зробили.
Ось такий вихід зробили. Друзі, напишіть в коментарях, як на ваш погляд дасть це свій ефект. На початку, знаєте, як, коли дача, залишили таке велике місце під газон, відкритий простір для того, щоб тут око на невеличкій ділянці, щоб було куди оку розбігтися. Але потім я розумію, що з часом ми почнемо потрішки засаджувати цей відкритий простір, і ось це вже другий крок, тому що перший крок наприкінці прошлого літа ми висадили ось цей псевдоплатановий клен сюди на газон, хоча на початку не планували, і висадили також там бордер зробили. До речі, давайте підійдемо до нашої верби, якій вже півтора року, і насолодимось останніми днями її цвітіння. Ми минулого разу дивились, вони ще були такі сіренькі котики, ось такі вони були приблизно, ось такі. А зараз вони вже вкриті пилком, вони вже цвітуть, і зовсім скоро все це завершиться. Тому я пропоную вашій увазі трішки на цю красу подивитися і запам'ятати її. Можливо, хтось повернеться або випадково побачить ось це моє відео взимку. І, друзі, можливо, воно зігріє вас ось цим весняним настроєм. Обов'язково так воно і буде, якщо ви коли-небудь повернетесь до нього. Починає прокидатися гортензія. Це красуня, який рік, як вона тут росте. Але вона вже в минулому році нас радувала своїм чудовим білосніжним квітінням. Це така краса, я очікую, що в цьому році наші дві гортензії, ось одна і друга, також вона просинається, ось там також будуть вони нас радувати. Давайте, я не можу обійти своєю увагою, звісно, наші великі тюльпанові квітники, тому що задум був такий, що саме ось тут доріжку нарешті запланував зробити, і вже знаю як, за невеликі гроші трішки ми її приведемо до ладу і зробимо більш охайною. Це ще від минулих власників, так ми нічого поки не зробили, але цим літом, я сподіваюся, що зробимо. Наростають гіацинти, вони стають більшими і більшими. Ось така краса. Деякі вже відквітають. Для тих, хто не знає, я хочу сказати, що в цьому горщику гіацинти, ось саме ці росли і квітували вже минулої весною. Тобто вони вже другий рік ось тут у нас ростуть без викопування. Зберігалися в теплиці без опалення. Ми просто їх поставили, накрили соломою і отак, ось так вони у нас стояли. А це горщики, які висаджували вже восени, минулої осені. Тут багато різних сортів тюльпанів. Також тут є гіацинти і деякі інші квітки. Мускарі є крокуси. Ось мускарі, це взагалі супер. Ось такий спосіб посадки, висаджування дозволяє нам першими насолодитися квітами, тому що основні посадки тюльпанів, вони ще не думають квітнути, хоча вже є на деяких сортах невеличкі такі бутони, вони вже є, але в горщиках деякі сорти вже і встигли відквітнути. Ось бачите, листики я вже обрізав. Даже обрізав вже деякі, тому що таким чином висаджували, щоб одні зацвіли, інші відцвіли, треті збирались тільки зацвітати. Тобто мета була розтягнути цвітіння в цих горщиках і дочекатися, поки заквітнуть тюльпани ось з цих клумб. Нарциси, до речі, вже радують. Вони вже почали цвісти деякі, ще трішки, але ж все ж таки почали. Це, що стосується наших тюльпанових клумб. Висадили позавчора ось цю красуню. Це
ялинка Z+, вона буде заввишки 2 метри приблизно. Ось тут вона буде у нас рости. І побудував ось таку доріжку. Хоча, то може голосно сказано, що побудував. Скоріше за все, я просто розклав ось ці плитки розміром 40 на 40. І трішки їх таким чином розташував, щоб вони не шаталися. Ось така буде доріжка. Не було у нас її ще, а вона потрібна, щоб не бруднити взуття. І давайте з цієї сторони подивимося ще на цю поляну, на цю природу, на цю красу. І все ж таки перейдемо трішки до овочевих насаджень, а з овочів у нас майже ще нічого не росте. Часник підживили озими. Хто не бачив, обов'язково подивіться на моєму каналі. Перше підживлення весною озимого часнику, яке дозволить нам підзеленити листя. Так що буде корисно і цікаво. Росте у нас трава, це сидирати, гірчиця. Сподіваюсь, що встигнемо її закосити, закопати перед тим, як будемо висаджувати сюди рослини, які заплановані на ці місця. Тут буде перець, томати низькорослі, будуть капустяні рослини і таке інше. На ось цієї смужці ми посіяли, точніше розклали стрічку з насінням редиски. Я хочу запропонувати вашій увазі коротенький фрагмент, як це зручно сіяти, розкладати цю стрічку, де вже насіння редиски або моркові можуть бути на певній відстані, щоб потім не робити проривання. Ось так це ми робили. В теплиці у нас все відбувається, все йде по плану. Тут також сидирати, це також гірчиця, яку ми вирощуємо. І ще вона тут буде у нас рости, ну, приблизно 3 тижні, поки розсада томатів не готова. Потім ми її закопаємо і будемо отримувати в процесі її розкладання, гніїння вуглекислий газ, який буде допомагати нам збільшувати врожай на томатах. В розсаднику поки що нічого немає. До речі, хочу показати, вивезли сходи капусти білоголової. Ось у нас тут з'явилися сходи, ми сіли в квартирі, але зараз вже вивезли їх сюди на вулицю, не померзнуть. Вони витримують і приморозки, тому нічого страшного, а в теплиці тим більше. Їм буде більш комфортно, більш світло, і вони не будуть тягнутися. Ось, друзі, що хотів показати вам в цьому відео. Щиро дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!